Президент Володимир Зеленський також привітав українців з Різдвом і побажав усім смачної куті на святвечір. Глава держави у Фейсбуці нагадав, що колядку дзвонів, написану на мелодію Миколи Леонтовича, переспівують у понад 150 варіаціях. Так український щедрик дарує різдвяний дух по всьому світу. Це дух надії, добра, очікування дива та неймовірного єднання, яке панує за столом, коли родина збирається на святу вечерю, наголосив Володимир Зеленський. We'll be right back.